Доброго ранку, вітаю всіх. Сьогодні я написав ще одну пісню. Цю пісню я присвячую сину Ольги Довголіс і Миколи Довголіс. Вчора у цього хлопця було 18-ліття, тобто йому виповнилось повноліття. Вчора я йому написав пісню, але я не знав, як звати було їхнього сина. Оля мені сказала, що звати її сина Микола, як і його батька. Тому я сказав, що я цю помилку виправлю і напишу ще одну пісню. Також вона сказала, що її син хоче служити в Збройних силах України, що він хоче вчитись на медика і бути тактичним медиком, щоб спасати життя людей під час бою. Ну і зараз от я хочу заспівати цю пісню, а також в цій пісні згадати і Віктора Альохіна, його дядька, і також Ольгу Довголіс, яку я вважаю, що вона є зв'язковою. Тому що я не перший рік уже до неї дзвоню, і дзвонив під час АТО. Ну і вона постійно поширювала всі мої відео в такій групі, як «Заставна онлайн». А зараз хочу заспівати вам цю пісню про Миколу Довголіса, якому вчора тільки виповнилось 18 років. Микола Довголіс, це хлопець із заставни. Микола Довголіс, доволі молодий. Бо ж сповнилось йому лиш тільки 18, а він на москалів доволі вже легкий. Бо ж нас війна йде, і люди марно гинуть. Москаль прийшов лихий вбивати і дітей. Тому Микола наш лишився в Україні, щоб зупинити жах та смерть жінок людей. Тому бажає він на фельдшера учитись, щоб бути в ЗСУ та медиком в бою. І щоб поранених з-під бою вивозити та опір дати також гідний москалю. І вибір цей свідомий в його душі палає, готує він себе до служби в ЗСУ. Він бути медиком в житті своїм бажає, та хоче також він спинити цю війну. Бо ж дядько Віктор Альохін теж воює, він під Лиманом є, і в Бахмуті він був. Херсон він визволяв, знов засідку готує, щоб злий рашист туди, мов кижий звір попав. Тому Микола наш вже дядька поважає, і по його стопам хотів би він піти. Бо ж дядько є герой, про це Микола знає, і хоче Україні вірним будь завжди. І Ольга Довголіс є також зв'язковою, це мати є його, яка завжди в строю. Бо ж боліває теж за землю рідну свою, та бити теж готова підлу москалю. Бо вже не перший рік є Ольга у підпіллі, не наче партизан заставні є вона. Бо ще з часів АТО в нас Ольга є при ділі, та патріотом завжди в житті вона була. Микола Довголіс, це хлопець із заставни. Микола Довголіс, доволі молодий. Бо ж сповнилось йому лиш тільки 18, а він на москалів доволі вже лихий. Бо ж нас війна йде, і люди марно гинуть. Москаль прийшов лихий вбивати і дітей. Тому Микола наш лишився в Україні, щоб зупинити жах та смерть жінок дітей. Тому Микола наш лишився в Україні, щоб зупинити жах та смерть жінок людей. Слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам!